Чи дійсно спосіб харчування може покращити життя людини з діабетом? В одному з джерел я нарахував 217 дієт, які практикуються сьогодні. Які з дієт, що я випробував на собі, підходять людям з діабетом? Плюси і мінуси кожної. І на кінець, чому після дієт часто повертається вага і не вдається скомпенсувати цукор крові? Вітаю! Ви на каналі «Про діабет професійно» і це мій персональний блог, де я зібрав для вас усе, що може бути корисним і цікавим про діабет. Сьогодні говоримо про дієти. Обіцяю наперед, я нічого не скажу про загальновідомі принципи для людей з діабетом на кшталт не їсти цукру, не пити солодких напоїв, жирного та смаженого. А ви пообіцяєте підписатися просто зараз, поставити лайк під цим відео, і тоді ви не пропустите мої наступні відео. Ми – те, що ми їмо. Що ж стоїть за цією відомою фразою? Харчування, як невід'ємна частина нашого існування, дає нам те, з чого формується і функціонує наш організм. Зазначу, що в багатьох людей з діабетом слово «дієта» викликає, якщо не відразу, то несприйняття. Це можна зрозуміти, адже дієта часто асоціюється з певними обмеженнями. Перед тим, як розібратися, чи дійсно це так, давайте визначимо, якою має бути дієта або система харчування, так краще звучить. Отже, перше, вона має бути смачною. Так, особисто я ставлю це на перше місце. Вона має тримати діапазон цільових значень цукру крові. Вона має бути корисною, тобто мати певний баланс мікроелементів і вітамінів. І також дієта має тримати в норму нашу вагу або сприяти схудненню, якщо маєте її надлишок. Рекомендації по 5-6-разовому харчуванню на день при діабеті, м'яко кажучи, застаріли. Мало того, що це викликає певні незручності на кшталт «я маю врахувати принаймні, скільки чого я спожив». Тому перша дієта в нашому огляді – це харчування за кількістю калорій. Бенджаміну Франкліну належить висловлювання – хочеш продовжити життя – скороти свою трапезу. Дієта передбачає суворе дотримання певної кількості калорій на день або їх скорочення з метою схуднення. Ваш лікар може порадити вам такий спосіб, якщо ви маєте зайву вагу. Я був на такій дієті. Я отримав непогані результати, скоротивши вагу десь на 15%. І так, я зважував та розраховував калораж з кожним прийомом їжі, зменшивши звичний раціон на 30%. Запитаєте, коли повернулося усе, що я скинув? Ні, не одразу. За півроку, після рекомендованих 4 місяців дієти. Причина доволі цікава – метаболічна адаптація. Коли ми отримуємо менше або витрачаємо більше, потреба в калоріях зменшується. Ми працюємо як малолітражка. Їдемо довше на тій же кількості палива. Цей механізм формувався відколи людства на Землі. Це захист від голодних часів. Логічно запитати, а для чого кидати таку дієту? Можна триматися на низьких калоріях довічно і ви нічого не наберете. По-перше, в більшості рекомендацій дієта по калоріям має обмеження в часі до досягнення бажаної ваги. По-друге, як на мене, складно назвати такий спосіб повноцінним харчуванням. І це не смачно. Ви, певна річ, знаєте людей, що їдять набагато більше за вас і не товстіють. Як так? Все просто. Ми – складна біохімічна система, а не піч, що палить дрова, віддаючи відповідну кількість тепла. І якщо ви досі дивитесь моє відео, то, мабуть, і самі переконалися в малій ефективності харчування за кількістю калорій. Підведемо підсумки. Плюси. Відносно швидке зниження ваги. Безумовно, набуті навички самодисципліни. Можна не займатися фізичними вправами взагалі. Мінуси. Це втомлює постійними підрахунками та зважуваннями, які до того ж можуть виявитися неточними. Ви голодні за рахунок вибору раціональних за калоріями страв. Це не смачно. Всі, напевно, чули про швидкі та повільні вуглеводи та про відповідні рекомендації скоротити вживання перших. Так, це має наукове підтвердження. Вчені навчилися визначати так званий глікемічний індекс продуктів.
Це було зроблено якраз для людей з діабетом, а вже всередині 80-х років народилася відповідна дієта. Її, звично, називають ім'ям розробника, французького дієтолога Мішеля Монтіньяка. Все просто на перший погляд. Продукти, що мають вміст вуглеводів, аранжовані за швидкістю засвоєння і, відповідно, впливу на цукор крові. Споживай продукти з індексом менше 35 і худнеш. Але разом з цим, дієта передбачає обмеження щодо споживання тваринних жирів, смажених страв, збільшення білку в раціоні до 1,5 грама на кілограм ваги тіла. Погані вуглеводи не можуть споживатися з жирами. Це веде до накопичення відкладень. І це, до речі, так і є. Дві фази дієти передбачають спочатку суворе дотримання цих принципів, потім так зване запобігання й утримання, де діапазон спожитих вуглеводів може бути розширений за певних умов. Я був на такій дієті і знову отримав результат, що мене задовольнив. Цікаво, що вибір продуктів з низьким глікемічним індексом приводить до дуже скорого схуднення, перш за все, за рахунок рідини. 1 грам вуглеводів зв'язує 4 грами води. Отже, ви починаєте худнути з самого початку дієти. До того ж, така швидка втрата мотивує, ви в певному ступені ейфорії, надихаєтесь. Ще одна прихована фішка дієти полягає в тому, що фактично, знизивши якісний склад вуглеводів та відмовившись від тваринних жирів, ви знижуєте добову кількість калорій. Тільки ви про це не знаєте. Було навіть проведено дослідження, за яким порівняли скорочення калорій з дієтою Монтіньяка. Результати були майже однакові. Плюси. Швидка втрата ваги на початку дієти. Споживання хороших вуглеводів веде до нормалізації цукру крові. Кращий вибір продуктів та страв порівняно з скороченням калорій. Мінуси. Вибір продуктів обмежений глікемічним індексом. Гарний настрій вам забезпечено. Непростий розрахунок гарячих страв, адже глікемічний індекс збільшується при термообробці майже всіх продуктів. Уважний глядач помітив, що в моєму огляді багато йдеться про вуглеводи. В своєму відео про теорії походження діабету я розказував про отруєння зайвою енергією. Це про них. А перед тим, як ми перейдемо до останнього на сьогодні способу харчування, я прошу вас коментувати це відео. Можливо, ви схочете більше дізнатися про інші дієти, або у вас є запитання щодо мого досвіду. Ну що ж, третя дієта. Низьковуглеводна, високожирова, або LCHF, найбільш поширена її абревіатура. І ще один її різновид відомий під ім'ям Аткінса, що передбачає введення організму в стан кетозу. Не плутати з кетоацидозом. І тут саме час зауважити, що будь-яка з наведених систем харчування може стати вкрай небезпечною саме для вас. Проконсультуйтеся свого лікаря. А я буду топити за низьковуглеводну дієту, бо це мій особистий вибір, і я не маю щодо неї обмежень за станом здоров'я. Так, ви правильно почули. Дієта високожирова. Це передбачає вживання більшої кількості жирів, в тому числі тваринних. Звісно, певну кількість вуглеводів я отримую, але з овочів та деяких молочних продуктів з високим змістом жиру. Плюси дієти. Цукор в нормі, немає почуття голоду, бореться з інсулінорезистентністю, як причиною діабету другого типу. Мінуси. Увага! Ризик гіпоглікемії в інсулінозалежних. Тільки за умови відповідного стану здоров'я, як то відсутність ознак, печінкової або ниркової недостатності. Існує потреба в додаткових вітамінах та мікроелементах. Кожен, хто дотримується певних дієт, готовий гаряче відстоювати їх ефективність. І всі з них будуть праві, бо працюють усі. Також характерно, що винахідники нових способів харчування лають всі інші. Не звертайте на це уваги. Прислухайтеся до себе, аналізуйте. Знайдіть свою дієту та дотримуйтеся. Розвивайте в собі не цікавість до усіх інших, а прихильність до обраної. Якась з них, можливо, стане частиною вашого життя. Я, Віталій Зубков, людина з діабетом, дякую вам за те, що подивилися це відео. Не забудьте, будь ласка, підписатися, прокоментуйте, поставте лайк
Поділіться з друзями. Бажаю вам здоров'я!